Тут є питання до генеральної прокурорки, яка особисто взяла на себе цю відповідальність щодо витоку інформації. Дійсно, це дуже цікава ситуація. Тобто ніхто не знав, що буде підписана підозра саме у понеділок. Хочу нагадати, що пан Яценко з 2017 року був фігурантом цієї справи, знаходився в Україні і абсолютно не передбачав якогось надзвичайного ходу подій. Але приблизно о 9-й годині, можливо, за часом ви виправите, у понеділок була нарада, де одного з прокурорів, який знаходився в групі, але не був старшим групи, підкреслюю, старшої групи, не може вилікуватись протягом тривалого часу. І прокурор, один з прокурорів САП, прийшов, був викликаний до Генеральної прокуратури, і генеральна прокурорка Ірина Венедіктова запропонувала йому, наскільки мені відомо, підписати цю підозру. Це було близько 9-ї години. Прокурор відмовився, він сказав, що він не ознайомлений з цією справою. Наскільки я знаю з того, що відбувалось у САП. Але після того Ірина Венедіктова сама підписала підозру. Взяла на себе цю відповідальність. І тут сталися ці події, які от як в детективі. Тобто о 9-й приблизно годині вона підписала, Яценко знаходився у Дніпрі, ніхто не передбачав цього розвитку подій, і раптом близько 10-ї літак вилітає вже чартер з Дніпра по коридору, і його вже зупинили на підльоті там вже до державного кордону. Ще 15-20 хвилин він би вже не був в повітряному просторі України. У мене питання, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а звідки в такому випадку за такий дуже короткий час стався витік інформації? Хто міг повідомити? Можливо, у вас є інформація, можливо, з кимось велись перемовини, хтось телефонував, хтось питав з інших керівників до вас, до прокурора, до якого ви звертались, прокурор Щур, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Чи є у вас версія цих подій, як стався витік? Дякую за запитання, Савік. Я, мабуть, дуже скучний гість, насправді. Да? Інформація, яку ви виклали, вона не цілком відповідає, не 100% відповідає тому, що ви проговорили насправді. І повірте мені, друзі, якщо б я мала підстави підозрювати прокурорів, от безпосередньо так, як це зараз було викладено, це би прокурор був відсторонений негайно, і був би по ньому почала проводити перевірка службова. Негайно. Тому я не дозволю нікому, все ж таки, і навіть вам, пан Юрій, називати прокурорів з конкретними прізвищами. Ви ж розумієте, що люди запрацьовують цю репутацію роками, а потім отак от в мас-медіа за тиждень вона може зіпсуватися дуже швидко. Тому цей прокурор безпосередньо залишається в групі, він працює, і в мене нема підстав все ж таки для того, щоб його відстороняти на сьогоднішній день від цієї роботи. То, що виток стався, це факт. І я вам хочу сказати, як людина, яка 11 місяців в прокуратурі, так як інформація розповсюджується в правоохоронних органах, я думаю, що вона не розповсюджується ніде. Тому безпосередньо, чи знали ми, що може бути виток, так, звичайно, знали. Тому в капсулі трималось все. Чому я швидко підписала підозру? Тому що коли вже інформацію знає більше, ніж довірена кількість осіб, що цим займалися, так, дійсно таке може статися. Тому ми розбираємося, звідки вийшов витік. Наскільки я розумію, наскільки в мене все ж таки я вважаю, що ця інформація більш правильна, літак фрахтувався на вихідні і був готовий на виліт в вихідні. Тобто, коли в нас йшла останній тиждень, робота з детективами йшла кожного дня, в принципі. І це було видно всім, тому що детективи майже кожного дня приходять в офіс генерального. Детективи по цій справі. Детективи бігущі, які займалися цією справою останні роки. Да? Тому, звичайно, це ж дивно, коли вони кожного дня в офісі. Де, звідки, як, від кого офіс, САП, НАБУ, хто там воно полилось, зараз ми говорити не можемо. Взагалі, витік був, ми розберемося. Сталося так, як сталося, насправді. Да? Вийшла історія така трохи, мабуть, детективна. Але з іншого боку, всі побачили можливості правоохоронних органів.
коли правоохоронні органи хочуть, літаки повертаються на аеродром.